З Євангелія від Матея. Того часу проходив Ісус у суботу засіяними ланами. Учні Його зголодніли і почали зривати колосся та їсти. А фарисеї, побачивши те, сказали Йому: «Поглянь, твої учні роблять те, що не дозволено робити в суботу». Та Він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, котрі були з ним? Як увійшов до Божого дому і їв хліби покладання, які не дозволялося їсти ні йому, ні тим, котрі з ним були, а лише священникам? Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священники в храмі знесвячують суботу та є невинні? Я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить: я милосердя хочу, а не жертви, то ніколи не осуджували б невинних, адже Син Людський є Господом суботою».